Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Калюжна Люба Миколаївна. Що у вас случилось? Оце случилося. Зайшла сьогодні біля автостанції на Шевченко. Риночок. Возле автостанції там, ну, хорошо. Риночок Сінний називається. Ага. Поставила біля ноги, біля деревини сумку свою і зробила телефонний дзвінок. Через минуту глянула, сумки немає. У мене там пропало пільгове інвалідне посвідчення, гаманець з грошима і ключі від кімнати. Ліки там ще були. І також для мене важливі блокноти із записами телефонних номерів. Люди добрі, я прошу, якщо що хтось у цьому окрузі побачив, сумка рижа. Вона не нова, з великими ручками. Для мене дуже важливі ключі і пенсійне посвідчення. Я тепер не можу попасти до себе в кімнату. Допоможіть. Будемо допомагати. Дякую большое.